У Мукачеві відбулися всеукраїнські змагання з метань чотириоберти Сюча. Присвячений пам'яті Євгена Сюча, саме він є основоположником сучасної техніки метання молота з чотирьох обертів, яку він науково обґрунтував і практично впровадив в Україні вперше в світі. Це ми проводимо перший такий захід в цьому році. Ну, а на дальніше хочемо планувати трошки його розширити, зробити якби міжнародним, запрошувати за зарубіжних спортсменів, також з ближніх Словакії, з Мадярщини. Також і з Чехії. Ну, допустимо, буде на другий рік, це ми хочемо розширити трошки. Самі учасники кажуть, такі турніри дають можливість вдосконалити свої професійні навички. І додають, що заняття спортом – це запорука здорової і сильної нації. Почав займатися 5 років назад. Так прийшов по метал, вийшло, і до сих пор виступав на чемпіонаті світу, на чемпіонаті Європи, на Олімпійські ігри. В фінал вийшов, повинен поїхати, але зі сторони тільки одного чоловіка брали. Ну, немного. Ну, в следующий раз поїду. Метання – легкоатлетична дисципліна, яка полягає в метанні спеціального спортивного снаряда – молота на дальність. Учасники турніру стверджують, це вимагає від них сили і координації рухів. Займаюся вже доволі довго, вже десь понад 8-9 років. Чоловіки, молодіжка метають 7 кілограм. 7 кілограм – 7,260. Довжина – 1,20 м, 1,21 м. Ну, це такий вид спорту, знаєте, я порівнюю як з мистецтвом, знаєте. Це, ти заходиш, ти малюєш, ти досконалюєш себе, ти як скульптор. Організатори кажуть, у майбутньому планують провести турнір міжнародного формату.